Привіт, я Роман Спірідонов і це короткий огляд кримських новин, на які я хочу звернути вашу увагу. Удар по Форосу. У неділю російські медіа повідомили, українськими безпілотниками атаковано санаторій. Начебто 16 людей поранено, 3 загиблі. Осінь-канали писали про влучання у санаторій Форос, місцеву школу, санаторій Терлецького та ресторан готелю Лучано. Підконтрольні Росії кримські ЗМІ весь акцент змістили тільки на школу. Лише у деяких телеграм-каналах можна побачити відео, на якому начебто зафіксовано момент атаки. Українська влада це не коментувала. Вперше за цю війну дрони ГУР знищили 2 літаки-амфібії «Чайка». Росія їх використовувала для боротьби з українськими морськими безпілотниками та контролю за водним простором. Такі літаки вже не будують, і відновити їх буде неможливо. У Качі примари спалили ще дороговартісні цілі – 2 транспортні літаки Ан-26, а на додачу радіолокаційну станцію надводної обстановки та РЛС МИС-1М. Руслан Бальбек за ґратами, поки що не за українськими. Колишнього депутата Держдуми Росії від окупованого Криму затримали російські поліцейські. Знайшли кримчанина у Кабардино-Балкарії. Там він ховався від розшуку. Звинувачують його у наклепі. Деякі пабліки пов'язують переслідування з помстою Аксьонова, нібито колишній його союзник потайки скаржився Кремлю на російську владу Криму. Президент України Володимир Зеленський ввів нові санкції. У списку Кримський інженерно-педагогічний університет, так званий постійний представник Криму при Путіні Георгій Мурадов, заступник голови підконтрольної Росії Ради міністрів Криму Альберт Куршутов і російська голова Ялти Янина Павленко. Щойно кримські окупаційні чиновники заявили, що ситуація з пальним стабілізується, як мережу заповнила нова хвиля повідомлень про відсутність бензину. Ось пабліки показують величезну чергу на заправку в Грузуфі з коментарем, що така ситуація по всьому Криму. А ось кадри із заправок у Севастополі. 92-го немає ніде, а ціна на 95-й злетіла до 80 рублів за літр. Репортери зв'язалися з одним із постачальників у компанії, відповіли, що постачань на півострів немає, а коли відновляться – невідомо. А Аксьонов тим часом отримав від посла Малі головний убір, схожий на капелюх фула. Його зазвичай носять пастухи у селах. На які заходи одягатиме його окупаційний голова Криму, не повідомляється. Дощі, що пройшли минулого тижня в Криму, не наповнили водосховища, але оживили водоспад у Чанцу. Кадри, на яких можна помилуватися найвищим водоспадом на півострові, виклали в мережу. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось!